Ганнуся. Уривок. Як складають вірші? Володимир Рудківський. Ганнуся дивилася в ілюмінатор і нарешті важко зітхнула. «Який жаль!» – сказала вона. «Я ще ніколи не плавала на ракеті і Дніпра не бачила. А тут на тобі дощ! Ще й який! То що будемо робити, Костю? Може, у вірші пограємо?» «Яка ще там гра?» – незадоволено пробурмотів я, бо між іншим зібрався трохи подрімати. При такій погоді спати треба, а не гратися. «І неправда», – заперечила Ганнуся. «Коли в нас у шкільному таборі стояла от така погода, ми завжди гралися у вірші. Так цікаво було? То зіграємо, Костю?» «Може, трохи пізніше?» – запропонував я і з сумом згадав свою затишну кімнату, де мені ніхто не заважав. «Але ж ти обіцяв», – з докором сказала Ганнуся. «Ти ж мені чесне слово давав». «Щось не пам'ятаю цього», – відповів я і позіхнув. «Здається, ніякого чесного слова я тобі не давав». «Ну, не зовсім чесне, але все одно обіцяв у класи зі мною гратися і по деревах лазити. А тепер тобі важко навіть у вірші погратися». Я здався. «Ну, гаразд. Тільки заодно поясни, що це за гра така?» «Дуже проста гра», – сказала Ганнуся і одразу пожвавішала. «Я придумую перший рядок, а ти другий. Я перший, ти другий. От і все. Зрозуміло?» «Ніби зрозуміло. Що ж, починай». Ганнуся трохи подумала, змахнула з шортів невидиму пилинку, потім уважно поглянула в ілюмінатор і, здається, щось там побачила, бо несподівано сказала: «Незабаром поворот». Я ледве не підстрибнув на сидінні. «Що вона каже? Який там поворот? Я ж не вперше плаваю по Дніпру і знаю, що в цьому місці ніякого повороту немає. Стривай! А раптом ми сіли не на ту ракету». Я припав до ілюмінатора. Уважно дивився, довго, проте ніякого повороту не побачив. І лише тоді, коли поглянув на хитро усміхнене Ганнусине личко, зрозумів, що вона ні про який поворот не попереджувала, а всього-навсього склала перший рядок. З полегшенням відкидаюся на спинку крісла і кажу: «На садок і на город. Отепер, голубонько, і ламай собі голову над тим, звідкиля взявся цей садок та ще й город при ньому. Бо ж в ілюмінаторі навіть берега не видно». Але Ганнусю ілюмінатор вже не цікавив. Вона підняла очі до стелі, примружилася, ніби побачила на ній щось цікаве, і через хвилинку сказала: «А в долині за городом?» Я теж задер голову до стелі. Стеля як стеля, блідно-блакитного кольору. На лампочці, що наді мною, сидять дві мухи і старанно вмиваються. Звичайнісінька стеля, і нічого на ній не написано. Отож, доведеться і далі вигадувати самому. І я заходився вигадувати. У відповідь на Ганнусине за городом мені одразу ж прийшло в голову: ходять люди з бутербродом. І гарно вийшло, якби не та обставина, що таких великих бутербродів у світі не існує. В усякому випадку,
Мені ще не доводилося зустрічати диваків, які б гуртом несли один єдиний бутерброд. А сказати з бутербродами аж ніяк не можна. Не в Риму буде. Цікаво, а що ж все-таки є за тим городом? Ліс, колгоспне поле чи дорога? А може й не дорога зовсім, а річка якась? Звісно, не така велика і широка, як наш Дніпро, однак і не маленька. Якраз така, аби вміститися у рядок. І брід, певно, є через неї. Так ось же воно. Протікає річка з бродом. Гарний рядок, схвалила Гануся. Я вже думала, що ти скажеш, ходять люди з бутербродом. Я тільки витріщився на Ганусю, звідкіля це їй відомо, та у відповідь почув. А до річки рано вранці твоя черга, Костю. А що тягнеться до тієї річки? Городи тягнуться, луки. А на луках, звісно, корови пасуться, метелики літають. А вночі ще й вовк якийсь із лісу вигулькне. Так і кажу, ходять з лісу сіроманці. З повагою поглянула на мене Ганнуся. Про вовків, мабуть, і не подумала. Проте здаватися не збиралася. Лише кирпу трохи наморщила, примружила блакитні оченята і все ж таки придумала. Вони бігають і виють. Звісно, виють. Добре вовкам, вони хоч знають, що їм робити. А от що робити мені? В задумі виходжу на палубу, ховаюся під тентом. Дощ періщить, як і раніше. Проте на крайнебі вже з'явилися блакитні смуги. Мимохідь підставляю під струмені одну руку, потім іншу. І чомусь привиділося мені, як найбільший з вовчої зграї, втомившись від безглуздого виття та біганини, усівся на зеленому морішку біля берега і заходився полоскати в прозорій воді свої натруджені лапи. Біжу до каюти і кажу, в нашій річці ноги миють. Гануся в захваті заплескала в долоньки. Ой, як гарно ти придумав! Не лапи свої вовчі миють, а ноги. Зовсім як люди. Я навіть фарбою червоною залився по самісінькі вуха. Від задоволення. Хоча по совісті, то так і не зрозумів, чим ноги кращі від лап. І навпаки. А Гануся тим часом почала уважно розглядати двох тіточок, які розв'язували вузлики з їжею. Потім знову підсунулася до ілюмінатора, подивилася в нього і зітхнула. А через хвилину придумала таке. Сонце світить, дощ ущух. Хоча у цьому рядкові і не йшлося про вовків, я промовчав. Бо зрозумів, що в нього вкладено, як кажуть дорослі, крик душі. Дуже вже, певно, хотілося Ганусі, щоб з'явилося сонце. А ще я мовчав тому, що не міг відвести погляду від тих двох тіточок. Вірніше, від того, що було у їхніх вузликах. А були там підрум'янені пиріжки з м'ясом та капустою, солоні огірочки, великі й червоні аж малинові помідори. А я від самісінького ранку і різки в роті не мав. Коли не рахувати того, що в Києві ми з Ганусею купили дві порції морозива. Дивився я, дивився на ті вузлики, та й не щувся, як із мого язика теж злетів крик душі. Ой, як хочеться борщу! Гануся промовчала.
Мабуть, і вона зрозуміла мій стан. Лише згодом, коли ракета підходила до причалу, сказала: «А ти, Костю, непогано граєш у вірші. Не гірше, ніж дехто у нашому вже третьому класі. Якби хто знав, як мені приємно було слухати такі слова. Ні, що не кажіть, а діти часом – теж чудовий народ».